Гостей Євро-2012 возитимуть нові однакові автомобілі. Аеропорт Бориспіль оголосив тендер на купівлю 110 машин у лізинг. Термін поставок – 2011-2015 роки. Пропозиції прийматимуть до 10 листопада. Нагадаємо, профільне міністерство запланувало створити єдину службу таксі до проведення футбольного чемпіонату. Для цього підприємство «Укрзалізниця» та аеропорт Бориспіль до кінця цього року мали закупити 500 автомобілів. Із цим не згодні в асоціації таксистів. Там вважають, що таким чином влада намагається монополізувати ринок у 4 містах, де проводитимуть матчі. Перевізники погоджуються сісти за стіл переговорів, адже більшість із них нещодавно придбали нові авто. Вони готові взяти участь у конкурсі на перевезення, якщо будуть рівні умови для всіх претендентів.